Європа так нерішуче діє щодо Росії, бо в Росії монополія на нафту і газ. І Європа залежна від цього. Німеччина мусила б зробити більше і діяти швидше, допомагаючи Україні. Натомість Німеччина надто багато вагалася. Я вважаю, санкції проти Росії – це помилка, бо ми самі від цих санкцій страждаємо. Певно, що Україна переживає трагедію, люди втрачають домівки, стають біженцями. Це дуже погано, але що я можу вдіяти? Дуже і шкода. Але не хотілося б, щоб Німеччина встрявала в цю війну. Ми тут добре живемо, і ризикувати страшно. Боїмося, щоб українсько-російська війна не переросла у світову. Якщо Німеччина або НАТО захочуть більше допомагати, то почнеться Третя світова війна. Це ж кожному зрозуміло. Звісно, шкода невинних людей, українців, які гинуть під бомбами. Але поки що захистити їх ми не можемо. Путінська пропаганда дезінформувала росіян, тому я згоден з канцлером Шольцом, який днями заявив, що не слід складати вину на весь народ за політику їхнього лідера. В тому, що сталося, винен лише Путін. Путін не міг би сам цього зробити, якби не підтримка російського народу. Це дивно, коли наказують бомбити мирні міста, і вони це роблять. Тому колективна відповідальність лежить на всіх – армія і народ, які підтримують Путіна. Я не розумію цього. Думаю, треба надати реальну допомогу українцям. Ось у мене моя особиста маленька підтримка. Думаю, не тільки Німеччина, а й уся Європа має допомагати більше. Я вважаю, що Україна – це європейська країна із демократичними цінностями. Ми зобов'язані за неї вступитися. Я багато бував в Україні. Кілька років тому почав вивчати обидві мови – російську і українську. Російську я трохи знав з дитинства, ще від тих часів, коли жив у соціалістичній Східній Німеччині. А зараз через цю підлу путінську війну вирішив відмовитись від російської мови і зосередитися на вивченні української. Ми можемо розмовляти на українську мову, слава Україні!